Борьба с домашним насилием ни на день не теряет своей актуальности. С недавнего времени Одесса присоединилась к инициативе фонда ООН в сфере народонаселения «Города, свободные от насилия». Международная структура отметила старания, активную позицию Одессы в противостоянии с этой остросоциальной проблемой. Город отметили памятной наградой, которую установили у Центра предоставления административных услуг, что расположено на территории бывшего Краяна. З минулого року ми стали переможцями і учасниками проєкту «Міста вільні від насильства». Відзначення ви сьогодні бачите. Фонд народонаселення вважає Одесу одним із партнерів з цього питання. І як відзнака ми отримали знак від фонду, який було прийнято рішення розмістити на Косовського 2, бо саме тут перебуває більшість людей, які звертаються з різних питань. Муниципальный консультант в сфере народонаселения Людмила Акимова говорит, что умалчивать о насилии нельзя. Всем, кто подвергается насилию, предлагают обратиться за помощью. Тема домашнього насильства – це проблема, вона є світова, але для нашої України це проблема національної безпеки. І багато злочинів, які потім скоюються в суспільстві, причиною цих злочинів є початкове домашнє насильство. І це і булінг, це і мобінг, це і сексуальні домагання на робочих місцях, є окремі вже програми з'явилися. Тому я закликаю не мовчати, я закликаю діяти, я закликаю тих, хто є свідками домашнього насильства, теж реагувати і звертатися по допомогу для тих людей, які потерпають від домашнього насильства.